Маршрутним таксі щодня користуються тисячі миколаївців. Однак часто ми спостерігаємо випадки порушення перевізником, водієм маршрутного таксі, умов договору, правил безпеки дорожнього руху та прав споживачів, наших з вами. Деякі водії дозволяють собі нахабство, принижують нас, а іноді і застосовують силу. Сідають за руль у стані алкогольного, а то й наркотичного сп'яніння. Як захистити себе і що робити, коли наші права порушують, розкажемо далі. Вартість проїзду зростає, а культура водіїв – ні. За наші ж гроші водії маршрутних таксі чомусь вважають нас за дурнів. Пані Олена поверталася зі Снігурівки у своє село Новопетрівку, що в 10 кілометрах від райцентру. Зайняла місце в приміській маршрутці та чекала на відправлення, коли до неї підійшов водій і зажадав, аби жінка вийшла. Зайшов водій і попросив мене вийти, так як я не їхала до кінцевої зупинки, тобто до Миколаєва. Почалася суперечка, дуже довго ніякими законними методами я не могла йому довести, що я маю таке ж саме право сидіти на сидячому місці, як і та людина, яка сплатила кошти до Миколаєва. Виявляється, з Миколаєва до Новопетрівки квитки в касі не продають. І не тільки до цього населеного пункту. Перевіряємо. Тоді ми поїдемо в Мар'янівку Арбузинського району. Є Арбузинка, Мар'янівки такої нет, тарифної остановки. Скажіть, будь ласка, чому, якщо я хочу доїхати до Новопетрівки, допустимо, я не можу взяти квиток у вас? Тому що у нас нету рейсу Ніколаєв-Новопетровка. А які є рейси? Ніколаєв-Снігирівка. Тобто, скільки я маю заплатити і до якого пункту взяти квиток? До Снігирівки. Тобто з пасажирів деруть стільки ж, скільки коштує квиток до Снігурівки – на 13 гривень більше. Немає маршруток, які їздять конкретно до якихось населених пунктів. В паспорті, який видається в фірмі, є початкова зупинка і кінцева зупинка. Наприклад, Миколаїв, Снігурівка. Водій не має права зупинятися, тому що в нього цього не передбачено. Але куди діватись людям, якщо вони живуть між цими зупинками? Наприклад, Бармашово, Засілля, Новопетрівка. Як їм добиратися додому, якщо іншого транспорту немає? Водії пояснюють просто. В цих селах відсутня тарифікована зупинка. Розраховується вартість проїзду на маршрутах. Він розраховується відповідно до тарифних зон. І вже перевізник, тобто він при розрахунку вартості проїзду, він керується даною методикою розрахунку самого тарифу. Коли йде обрахунок, він обраховує між тарифними там, зупинками, які затверджені по тому чи іншому маршруті. На даному маршруті не тільки є одна тарифікована зупинка – це місто Снігурівка і місто Миколаїв. От в них і розраховано від вартість проїзду від міста Миколаїва до міста Снігурівка. А так як там Новопетрівка там знаходиться там тих межах, там тих скільки там тих близько 10 кілометрів, там десь вони їх не обраховують, тому що там якби немає тарифної зупинки. Чи можуть люди вплинути, аби в їхньому населеному пункті з'явилась тарифікована зупинка? Можуть, якщо це не суперечить правилам дорожнього руху. Жителям села необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування чи органу виконавчої влади. Насамперед, щоб звернутися до нас як організатора, щоб ми розглянули це питання як введення додатково тарифікованої зупинки. Треба внести зміни до розкладу руху, щоб передбачити зупинку в даному населеному пункті. Тобто в них така можливість є? Ну, так, це ж ніхто не забороняє. Одна з проблем водіїв – пільговики. Останні не знають своїх прав, перевізники цим користуються. Пані Ліда – пенсіонерка, має статус дитини війни. Розповідає, права на безоплатний проїзд, таких як вона, позбавили. Отже, платить. А які ще гудні? Немає ще гудні. 53 гривні маршрутка. В 2014 году в декабре месяце были отменены, приостановлены права на проезд у детей войны, участников войны, ветеранов труда. Но действует на сегодняшний день постановление 354-93 года, которое дает им право на проезд. Это забезпечение пільгового перевезення пенсіонерів та інвалідів. Тобто на сьогоднішній день вони мають теж право. Отже, хто має право на безоплатний проїзд у міському та приміському транспорті?
право на льготний проїзд оставлено інвалідам війни, учасникам бойових дій, чорнобильцям, ліквідаторам першої, другої категорії, також діти, інвалідність яких зв'язана с Чернобыльской катастрофой, реабилитированные граждане, которые имеют инвалидность или есть пенсионерами, инвалиды первой и второй группы, дети-инвалиды, сопровождающие их лица, также имеют право на льготный проезд родители погибшего военнослужащего, дети из многодетных семей и ветераны воинской службы органов внутренних дел. Але, на жаль, ситуації, коли водії відмовляються перевозити осіб, які мають право на безоплатний проїзд, не поодинокі. Експерти зазначають, це порушення закону. Перевезення пільговиків мають здійснювати усі підприємства транспорту, незалежно від форми власності. Але тут є й інший бік медалі, зазначають транспортники. Законом про автомобільний транспорт перевозчику запрещено безосновательно відказувати льготному проїзді. И опять же статьи, допустим, там 29, 27 закона про автомобильный транспорт обязывают власти, которые регулируют тариф, в данном случае исполком городского совета Николаевский, который должен и обязан просто даже по закону, он обязан компенсировать проезд льготной категории в транспорте. А коли водій маршрутки поводиться знахабніло і грубіянить, що ми робимо? Відповідаємо тим самим або намагаємось забути неприємний епізод. Первым делом, если возник конфликт, зафиксировали на телефон, на диктофон, либо есть у вас свидетель, вы пишете жалобу, устанавливаете номер маршрутного такси. Дата, время, на какой остановке, по какой улице, в каком направлении шла маршрутка, маршрутное такси. Не обязательно знать фамилию, имя, отчество, хотя на маршрутном такси должно висеть листик, как бы, на котором написано, кто обслуживает данное маршрутное такси, кому оно принадлежит, какое предприятие является собственником. Вот, и написать жалобу собственнику предприятия, установить, либо в горосполком. В горосполкоме нашего города Николаева есть отдел транспорта, связи и телекоммуникаций. Вот. Есть также горячая линия, куда можно обратиться. Якщо керівництво транспортного підприємства не відреагувало на скаргу, звертайтесь до суду. Експерти радять, коли ваші права порушують, потрібно одразу викликати правоохоронців. При любой, скажем, такой сложной ситуации, той же хамского отношения, человек может выйти на остановке, либо его выгоняют. Он должен зафиксировать таким образом. Позвонить в 102, вызвать наряд полиции, его опросят, он расскажет, что именно на этой остановке его там высадили, оскорбили, нецензурно, скажем, обругали. Вот, все это зафиксировать, и уже будут его привлекать как водителя, который в общественном месте ругался нецензурной бранью. Можно подать иск и взыскать моральный ущерб, нематериальный, потому что не всегда материально страдает человек, но морально его оскорбляют и унижают его честь и достоинство, нарушая его права на тот же бесплатный проезд, который предоставлен государством. Пусть эта сумма будет не такая большая, и такие уже дела в судах есть, люди начинают обращаться в суд с исками о защите чести и достоинства, взыскивая именно моральный вред, причиненный ему водителем. Не дали билет, любое другое нарушение закона, за законом, за соблюдением законности у нас должна смотреть полиция. То есть пассажир должен набрать 102 и зафиксировать, либо вызвать полицию на место и решают. Ну, только они могут решить этот вопрос. Потому что ни органы исполнительной власти, ни тем более водитель или кондуктор не имеют права вступать в какие-то диалоги, тем более, что прикасаться даже к человеку, там силовые методы какие-то применять, не имеют права. То есть либо водитель, если он считает, что пассажир не прав, либо пассажир, если считает, что водитель нарушил закон, он должен обратиться в 102 в полицию. Есть контролирующие органы. Постанова 176 пункт 10 четко прописывает, кто смотрит за ее исполнением. Это три конкретных учреждения. Первое – это полиция. Второе – это органы Укртрансбезопасности. И третье – это инспекция по защите прав потребителей.
Вот эти три органа, основополагающий документ, это правило перевозки пассажиров, должно контролировать и соответствующие меры принимать к нарушителям закона. Там достаточно огромные и большие штрафы. Я думаю, что никому мало не покажется. Але є винятки, коли водій може відмовити у надання послуги, що також передбачені законодавством. Отказать в проезде могут, водитель имеет право, если пассажир ведет себя неадекватно, то есть в нетрезвом состоянии или в наркотическом опьянении водитель. Ну и все, больше таких случаев не предусмотрено. Ну, естественно, если не оплатил проезд, может отказать в проезде. И опять же мы приходим к случаю с льготчиками, как запрещено отказывать льготных перевозок безосновательно. Доволі часто водії не видають пасажирам квитки. І це є порушенням закону. Адже проїзний квиток – це ваша гарантія страхового відшкодування у випадках ДТП чи травмування під час поїздки. Квитки видають? Ні. Ні, кому треба, хто требує водителя квитки, то видають завжди. Ну, мені не треба, я не требую. Ні, ніколи не прошу. А нам, пожалуйста, два. Спасибо большое. А билет? Пожалуйста. А почему сразу не даете билет? Только по требованию? Ну да, по требованию. Но единственный страховой полис пассажира при перевозке – это является билет, естественно. То есть в каждом транспортном средстве должно быть билет, и водитель обязан выдать этот билет для пассажира. То есть там на билете должна быть обозначена страховая компания, которая выступает на данном предприятии и отвечает за безопасность перевозок. То есть в случае аварии или каких-то несчастных, не дай бог, случаев, пассажир имеет право только с предъявлением этого билета потом получить компенсацию. То есть других страховых полисов транспортного средства не предусмотрено. Важливо пам'ятати, що пасажир має право на безпечне і високоякісне перевезення. А ось і непорозуміння та конфлікти можна вирішити у правовому полі. Важливо, щоб самі пасажири були готові до змін. Адже наша байдужість навіть до себе породжує зневажливість оточуючих. Читайте закони, дивіться нашу програму. І тоді ви впевнено зможете сказати «Я маю право».